Бен Ходжес, генерал-лейтенант армії США у відставці. Генерал Ходжес був командувачем військ США в Європі. Вітаю вас у нашій програмі, генерале Ходжес. Дякую за запрошення. Українська армія продовжує наступальну операцію на території Росії. В Курській області вже було досягнуто багато успіхів. Інститут дослідження війни повідомляв навіть про 35-кілометрове просування України вглиб Курської області. Що найбільше вразило вас у цій наступальній операції України в Курській області? Мене вразили три аспекти. По-перше, ми знову недооцінили здатність України проводити планування, зберігати ці плани в секреті, комбіновано застосовувати військові сили та ефективно використовувати всі свої ресурси. Ми недооцінили це і переоцінили здатність Росії ефективно проводити свої операції. Очевидно, що Україна застала Росію зненацька. Ба більше, на Заході багато кого це також застало зненацька, зокрема масштаб і компетентність цієї операції. Це перше. По-друге, ми не знаємо точно, які конкретні цілі переслідують український уряд і Генеральний штаб, але ми не уповноважені цього знати. Я і не повинен цього знати. Тому те, що я скажу далі, це лише мої припущення, які зроблені на підставі того, що я бачу і що думаю. Як на мене, ця контрнаступальна операція українців має на меті зачистити великий обсяг території в Курській області, аби ця територія не була безпечним місцем для використання російської артилерії, ракетних установок та загалом для підготовки майбутніх операцій проти України. Отже, українці зачищають цю територію, яку називають Курським плацдармом, і я вважаю, що це правильний підхід. Це також змінює динаміку, розмову, наратив про те, що відбувається. Вже не чути, щоб хтось говорив про неминучість перемоги Росії. І я можу припустити, що Україна насправді задіяла набагато більше військ і спроможностей, ніж ми всі думаємо. Я вважаю, що однією з цілей цього контрнаступу також є послабити тиск на українські сили на Сході, які захищають, наприклад, Покровськ. Хоча я думаю, що ми на Заході, ймовірно, більше зосереджені і стурбовані цим, ніж українське командування і Генеральний штаб. Третя річ, яка мене найбільше вразила, це, звісно, реакція Росії, наскільки вона була абсурдною, повільною, хаотичною і неефективною. Путін зробив Федеральну службу безпеки відповідальною за відбиття наступу, оскільки це явно соромить його, і він намагається представити це у якості якоїсь терористичної операції українців. Тому він покладає відповідальність за реагування на Федеральну службу безпеки. Але очевидно, що це не компетенція Федеральної служби безпеки. Вони продемонстрували протягом останніх 2,5 років, що це не їхній стиль. І, до того ж, немає жодного порозуміння між Генеральним штабом, Федеральною службою безпеки, Росгвардією та іншими відомствами в Росії. І тому Генштаб не збирається робити нічого, щоб допомогти Федеральній службі безпеки досягти успіху у відповіді на це. Отже, я вважаю, що неефективне командування, а також ненависть і суперечки між різними силовими відомствами всередині Росії сприяють дуже поганій реакції на це. Також, схоже, російські командири не хочуть перекидати свої найдосвідченіші підрозділи зі сходу України до Курської області. Чи вважаєте ви цю тактику мудрою? Як це може вплинути на процес прийняття рішень, зокрема їх неготовність перекинути найбільш досвідчені війська з зони бойових дій на сході України до Курської області?
Я думаю, є кілька причин, чому цього досі не сталося. По-перше, я якраз описав те, що вважаю дуже заплутаною і неефективною їх системою командування всередині Росії, Федеральна служба безпеки, яка керуватиме відповіддю на контрнаступ українців у напрямку Курська, та Генеральний штаб, який керує операціями на Сході. Генеральний штаб Росії не має жодного справжнього інтересу в тому, щоб Федеральна служба безпеки досягала успіху. Тож вони не поспішають перекидати війська з Покровська на Курськ. Водночас, врешті-решт, у якийсь момент, комусь доведеться ухвалювати рішення про перекидання військ. Я не думаю, що ця особа вже чітко визначена або вже ухвалила це рішення. По-друге, справа в логістиці, яка необхідна для перекидання великих сил на таку відстань. Сумнівно, що у них є багато вантажівок чи потягів, які готові почати перевозити людей. Маю на увазі, що потрібно багато часу на підготовку цього з моменту, коли хтось скаже «гаразд, я маю передислокувати бригаду або 2 бригади з одного місця на інше». Тому з точки зору логістики це виклик для них. Крім цього, справа в дистанції, а це приблизно понад 500 кілометрів. Давайте скажемо 550 кілометрів. Якби ви їхали на транспортному засобі прямо з Покровська до того міста в Курську, як називається це місто? До Суджі. Тоді виходить близько 550 кілометрів. Але тоді їм довелося би їхати через українську територію, через Харків, тож це явно не маршрут, яким вони можуть скористатися. Їм довелося б об'їжджати підконтрольні Україні території, а тому, напевно, мова йде про 700, 800, 900 кілометрів. Це довгий шлях. І це можливо за умови, що в них є сотні вантажівок в Росії, які готові розпочати переміщення людей, або сотні товарних вагонів у разі необхідності. Тому я сумніваюся, що вже є всі необхідні спроможності для переміщення військ, техніки та боєприпасів, потрібних для ефективної відповіді. Також «Медуза» повідомила, що Росія хотіла б використати строковиків для відсічі, щоб спробувати відбити наступ України всередині Росії. Як можете відреагувати на це? Що ж, це свідчить про відчай з російського боку, а політична проблема для Путіна лише зростає. Вони уникають мобілізації людей з Москви та Санкт-Петербурга, бо не хочуть, щоб вони відчули на собі наслідки цієї війни. Вони вже стикаються з проблемами з кадровим забезпеченням, адже сотні тисяч, можливо, і мільйони росіян залишили країну за останні кілька років. У їхніх галузях економіки вже відчувається нестача робочої сили. Тому я вважаю, що їм доведеться почати ухвалювати дуже складні рішення всередині Росії для вирішення проблем з кадрами. Росія не має безмежної кількості людей, і зрештою, можливо, навіть синів олігархів, старших офіцерів і урядовців доведеться залучити до цього. Чи очікуєте ви, що Росія розпочне чергову мобілізаційну кампанію? Агентство Bloomberg повідомило, що це питання розглядає зараз російський уряд. Це можливо, але я якраз про це говорив. Це було б великим політичним рішенням для Кремля, і я думаю, що вони віддали б перевагу знайти інших проксі-сил, як, наприклад, чеченців. Мені здається, саме тому Володимир Путін нещодавно відвідував Чечню та інші місця, намагаючись знайти більше людей, щоб уникнути складного політичного рішення, про яке ви говорите. Україна успішно зруйнувала 3 ключові мости Росії в Курській області. Військові експерти припускають, що це може означати можливість оточення російських військ. Ви відчуваєте, що росіяни повільно, але поступово таки програють цю битву в Курській області.
Безумовно, якщо росіяни не зможуть ефективно відповісти на це, чого вони поки не зробили, їм буде важко ліквідувати цей Курський плацдарм, який створили українські сили. Руйнування цих мостів, до речі, вказує на одну з меж, можливо, того, як далеко хоче зайти Україна. Росіяни, які в часи Радянського Союзу були відомі своїми відмінними здібностями до форсування річок, зараз, на мою думку, вже не мають такої ж компетенції. За останні пару років вони цього точно не демонстрували. Тому я скептично ставлюсь до того, що вони можуть швидко ремонтувати мости або будувати такі переправи. І, звичайно, коли вони спробують це зробити, українці знайдуть спосіб знищити їх. На вашу думку, які шанси у Збройних сил України просунутися вперед і почати загрожувати Курську артилерійським вогнем? Як далеко могли зайти би українські військові з військової точки зору і на вашу думку? Я думаю, що зараз Сили оборони України можуть зайти настільки далеко, наскільки захочуть. І я думаю, що вони, напевно, вже передбачили всі логістичні аспекти для цього та ймовірні відповіді Росії. Втім, я не знаю точно, які цілі переслідує Генеральний штаб України, тому я не можу точно передбачити, як далеко вони просунуться. Однією з переваг цього плацдарму є те, що українці можуть перемістити свої ракетні системи вглиб Росії. Хоча США, Великобританія та Німеччина запровадили обмеження на використання деяких озброєнь всередині Росії, тепер Україна може перемістити свої власні ракетні системи та дрони глибше в Росію, аби атакувати більше російських аеродромів і енергетичної інфраструктури. Це, на мою думку, є важливим покращенням українських можливостей. Я також думаю, що тепер вони загрожують російській атомній електростанції в Курську. Це створює справжню дилему для Росії і, зокрема, того, що вони роблять навколо Запоріжжя. Отже, я думаю, що це частина плану. Захоплення російського газового хабу в Суджі також є важливим важелем впливу для української сторони у питанні, чи перенаправити газ, знищити цю станцію, чи вжити інші заходи. Всі ці важелі впливу отримала зараз Україна. The Wall Street Journal повідомило, що удари України по мостах у Курській області можуть свідчити про намір України утримувати цю територію в Курській області протягом тривалого часу. Що потрібно для того, щоб Україна могла це робити? Як можете на це відреагувати? Що ж, я думаю, що Wall Street Journal прийшов до розумного висновку. Знищення цих мостів не тільки обмежує або знижує здатність Росії реагувати на дії України, це також сприяє оточенню російських сил, про що ви вже згадували. Але я не думаю, що ця операція відбувається сама по собі. Я думаю, що український Генштаб запланував і інші речі, на іншому напрямку, або далі вглиб Росії. Ми цього не знаємо напевно, але я впевнений, що Генеральний штаб врахував, що їм знадобиться для інженерного забезпечення захисту флангів того, що вже захоплено. Мова йде про необхідні боєприпаси, пальне та інші логістичні речі. Я підозрюю, що вони захоплюють багато ресурсів у росіян, які там перебувають. Але я вважаю, що Генеральний штаб і ГУР настільки розумні, що розуміють росіян краще, ніж будь-хто з нас на Заході коли-небудь зможе зрозуміти. І я не вважаю, що те, що зараз відбувається, це єдине, що буде відбуватися. Ви згадали про розуміння російської сторони.
Нещодавно військова розвідка США дійшла висновку, що війна в Україні заходить в глухий кут. Такий висновок був підготовлений ще до початку наступу України на територію Росії. Чому Пентагон так помилявся щодо можливостей України та здатності України провести раптову атаку всередині Росії? Не можу сказати, що всі в Пентагоні помилялися, але, на жаль, адміністрація в загальному недооцінила можливості України і переоцінювала можливості Росії. На жаль, у Вашингтоні, Лондоні, Берліні та інших західних столицях все ще є занадто багато людей, які не можуть повірити, що Росію можна перемогти, і вони готові сприймати російські наративи про невдачі України. І, відповідно, всі ці фактори сприяли нашій недооцінці України та переоцінці Росії. Добре, що Україна нас не слухає. The Economist повідомив, що метою України в Курській області може бути отримання важеля впливу для переговорів з Росією. Чи вважаєте ви, що цей наступ і нинішні територіальні здобутки України створюють достатній тиск на Росію, щоб змусити Москву погодитися на прийнятне для України мирне врегулювання війни? Ну, звичайно, це може бути однією з причин того, що вони роблять. Це розумний аналіз, але, на мою думку, багато спостерігачів і експертів, яких ви згадуєте, лише спекулюють на тему того, для чого це все і що може статися. І які наслідки цього. Все це не є необґрунтованим. Але я не знаю, чи це є метою уряду чи Генштабу. Можливо, так воно і є. Але це точно створює багато проблем для Кремля. Що вони думають про сотні чи тисячі полонених військових, зокрема численні чеченські підрозділи? Який вплив всього цього на російську нафтову та газову інфраструктуру і на ядерну інфраструктуру в Курську? Як їхня нездатність або внутрішні суперечності між Федеральною службою безпеки, Генеральним штабом та Росгвардією впливають на ситуацію? Я вважаю, що Росія зараз перебуває в дуже скрутному становищі, і саме час посилити тиск на неї та підтримати Україну. І я радий, що уряд США не говорить Україні: будьте обережні, сповільніться. Мені шкода, що ми все ще не зняли обмеження на використання АКМ з Україною, але принаймні ми не чуємо так багато попереджень від пана Саллівана, наприклад, про те, щоб Україна діяла обережніше. Обговоримо також диктатора Росії Путіна та його еліти. Що думають з цього приводу Володимир Путін і його оточення? Що вони відчувають зараз, на вашу думку? Звичайно, я не можу точно знати, що відбувається в голові Путіна та людей навколо нього. Цікаво, що щоразу, коли в Росії виникає велика проблема чи криза, Путін вміє дистанціюватися від подій, щоб не бути особисто пов'язаним з катастрофою. Те, що він побував в Азербайджані та в Чечні протягом останніх кількох днів під час цих подій, є прикладом цього. Тепер, можливо, він насправді не знає, що відбувається. Можливо, як це часто буває в диктаторських, централізованих урядах або системах командування, люди неохоче повідомляють великому лідеру про те, що насправді відбувається. Так може бути і в Росії. Я не знаю. Я ніколи не зміг повністю зрозуміти російське населення, але я не впевнений, що російський народ підніметься так само, як українці під час Майдану. Я не бачу можливості того, щоб це відбулося в Росії.
Я вважаю, що внутрішні силові структури надто сильні, і більшість людей, які критикують уряд, стають мертвими або опиняються в ув'язненні. І олігархи, які не виконують свої обов'язки або не виявляють належної лояльності, також гинуть. Тому мені важко точно оцінити, що відбувається всередині Росії. Я підозрюю, що український уряд, український Генеральний штаб це розуміє набагато краще, ніж я. Я також хотів би запитати вас про комунікацію між Україною та Заходом. Видання The Economist повідомило, що Захід не був поінформований про цю операцію України, оскільки в минулому було 2 інциденти. 2 попередні операції були зірвані Заходом. Щодо першої операції, відбувся злив інформації, а від другої операції Україну відмовили західні партнери. Що ви думаєте з цього приводу? Чи вважаєте ви, що комунікаційні лінії між Україною та США достатньо захищені? Я вважаю, що уряд у Києві правильно і мудро обирає інформацію, якою він ділиться з іншими та проявляє велику обережність. Це нормально, тому, як на мене, було б правильно, якби Україна дуже обережно ставилася до поширення інформації, пов'язаної з цією операцією. Я думаю, що, напевно, ще є довіра і співпраця по певних каналах. Обмін розвідувальними даними, наприклад, точно відбувається. Я впевнений, що США, Велика Британія та деякі інші країни досі надають Україні корисну розвідувальну інформацію. Я сподіваюся на це. Однак однією з поширених практик є те, що навіть з найближчими союзниками не завжди діляться всіма деталями. США також так роблять. Ви вирішуєте, кому потрібно знати ті чи інші речі. Тому, як на мене, було б правильно, якби Україна дуже обережно ставилася до розподілу інформації, пов'язаної з цією операцією. Хотів би також процитувати одного чиновника з адміністрації Байдена. Україні не потрібно використовувати британські ракети Storm Shadow на території Росії, оскільки саморобні дрони України можуть завдати більше шкоди російським силам. Це представник адміністрації Байдена заявив за Телеграф. Чому вони так думають? Чому хтось думає, що ця людина щось знає про військові операції? Такий вид мислення і коментування не тільки не приносить користі, а є просто безглуздим. Ми не повинні вказувати Україні, які саме види зброї потрібно використовувати. Це відображає причину постійних провалів нашого уряду, адже там багато людей не розуміють, що потрібно для того, аби допомогти Україні перемогти у війні. Замість того, щоб говорити Україні, що потрібно використовувати замість чого, нам слід закрити рота, не заважати і дати Україні те, що потрібно їй для перемоги. Обговоримо політику адміністрації США щодо України. Чи вважаєте ви, що ті люди та чиновники, які боялися ескалації Росії, зокрема ядерної, нарешті зрозуміли, що помилялися? Сумніваюся. Очевидно, ми помилялися. Мене дуже розчаровує, що останніми роками надмірний страх уряду США щодо можливого використання Росією ядерної зброї заважав нам робити те, що було необхідно. Сподіваюся, що деякі люди нарешті усвідомлюють, що помилялися, але, на мою думку, ще занадто багато людей не можуть зрозуміти це. У мене є ще 2 хвилини, добре? І останнє запитання до вас. Якщо Україна просунеться далі вглиб Курської області, як це може вплинути на західну позицію щодо постачання Україні далекобійних ракет і дронів? Чи вважаєте ви, що це може призвести до дозволу для України завдавати ударів вглиб Росії за допомогою крилатих ракет і ракет АКМС? Я цього не знаю, звичайно, але я, безумовно, на це сподіваюся. Це частина складової оборони України від російських авіаударів, дронів і бомб. Це дозволило би знищувати російські аеродроми, з яких здійснюються ці атаки, а також російську нафтову та газову інфраструктуру, яка забезпечує Росію фінансами для продовження війни.
Я вважаю, що західним країнам слід визнати в їхніх інтересах, щоб Україна досягла успіху і перемогла Росію. Тому ми повинні надати Україні все необхідне без обмежень, щоб допомогти їй перемогти Росію. Дякую вам, генерале Ходжес, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Щиро дякую за запрошення. Слава Україні! Героям слава! Дякую, генерале Ходжес.